Для нас ваша країна – це не просто країна, яка пройшла той шлях, який планує пройти Україна. Це партнер і надійний друг. Дякуємо за ту підтримку, яку надає і естонський народ, і ваш уряд Україні на тому шляху, по якому вона вже йде другий рік поспіль. Для нас приклад країн Балтії – це той шлях, який ми повинні подавати, враховуючи той досвід, який є у вас. Безумовно, російська агресія створює дуже багато проблем на цьому шляху. Продовжується війна проти нашої держави. Захоплена Автономна Республіка Крим і анексована. Продовжується війна на сході нашої держави в Донецькій, Луганській областях. Але ми зламали плани Росії і змогли зупинити просування російських військ на захід.